Всім привіт з вами Назар і в цьому ролику ми поговоримо про книжку Посерювання книг Владима Зелена Транцертфін крайності. Якщо прошла книжка була научна, то ця скорея ізотерика, тому що научна книжка ні разу. По ідея має навчити управляти реальністю і yeah. техніки, які в теорії можуть сказати раніше. Не знаю, інтересно ли це моє аудиторії, чи воно все сугубо научне, це для неї повний бред. Mm, давайте спробуємо. Книжку все ж прослушав, всі сім, і довольно легко слушаються. Знаю, дуже легко все написано. Так що то можна першу дочі плюс книги вона дойно легко написана дойно. не пише. Давайте почну зразу зв'язку секрету. Як управляти раніше в цій книзі? Навірно, я не, не все. Хотя перше поступисню. Як? А, ну. Звісно, нема особи чого оригінального. Як... Хубично, книжки ти типу, попросила певно, я ну, теж сам вам скажу. Типу, представте собі, як ваша мечта, як ваша ідея збилася, і крутіть це в голові. Так, як би ціловий слайд там це фінгу називається, якщо інтернет танцефа привести, Тей, слайд вашого успіха. І врешті-решт, це. Прийде на чашу Ва транслирувати ваші мисли на частоті на частоті зв'язаних з этой линии жизни і чим і придата на ней. Чим вона дальше, тим скоріше вы к ней не придата. чим ближче, тим скоріше вы к ней придата. Так, так, так. -так, -так, -так. почему это работает? Ну, вот серфинге мысль первична, а реальность вторична, то есть материальный мир вторичный, а мысли первичные, то есть то, что у вас в голове, оно более первичное над миром. И мир он подстраивается, мир это буквально зеркало, и подстраивается под, под что вы пожелаете. Только не сразу, а время. Там він рекомендував 20 полчаса мир, як і полчаса представляти дальний мір, ідеальну мечту, шо, дрім, що ви в ній робите детально. Там ну, багато порад є, щоб слайд працював. В принципі, в цьому плані не знаю. Я фон займався, кто-то я просто мені було цікаво послухати. просто іноді люблю що слушати. Я... зі книг не всі на книг цілі, що я должен обов'язково реалізувати то, що в них є, не хе, ліптатися. Бату книжку читав, де... На учних учні техніки, хто був не учні. Ну, я не питаюся реалізовувати. Мені більш інтересно щось послучити. Чи це країнські. Ну, із тих, хто йому писав, якби в інших книжках, то декому допомогло, декому не очень. там питався пояснити, почему чому не очень. Декому помогло, можете попробувати. Бо более легкий спосіб, я не знаю, там ліснити свою мечту. Може вам поможет. поможе. Там. Якщо достаточно усидчив, якщо, ви, наприклад, якщо, наприклад, міти медитацію, то думаю, вам танцев буде доволі легкий. Я вмію медитацію колись умію, мені було скучно в і я міг так, без но... Ну, Мені танцев якось не інтересно. Mm, ладно, я прямому не зможу сказати все, що хотів би сказати. Навіть на під цій книзі. Я не все співсказати на цій теж не вспію. Попрощення, наприклад, я там упомянув, що слишком плохо Повню кратку історію будущого, щоб обоснувати чим я, наприклад, не согласен, в не того, що масу свободи волі. Достаю достаточно гарно повню його тезис, наприклад, про просутство душі на, на еволюції, так як, так як душа не підходить під еволюцію, бо вона ну, складняється і нема з матеріальними віщами, душа на матеріальний вірш. Це нігко купиться. А так історію буде, що повернувся, приклад, що всі мислі, які в тебе по книзі, якби книга 10, 11 година, 10 хвилин ролик, по бій книзі не вкладеш. І же по цій я теж не зможу всі мислі вкласти. Ну, спробую. І щось є така річка, як ну, танцефінги, як маятники, деструктивні маятники. Я вже звук, чому не деструктивні, ви почитав всі сім книжок, об'яснення, чому не деструктивні в самій перші. Е, якщо вкратце, маятник, це у нас що? Е, ну... Не знаю, от є футбольна команда, я не знаю, от що угодно, любе скупчення людей з якоюсь ідаю. Майятник це любе скупчення людей з якоїсь ідаю. Я не знаю там і ютуб канал тоже маятник, якщо там хоча б нескільки людей. А... Десятка людей випадить. Точні цифри він не вказує, але небольше кількість людей хватить. Є великі маятники государства, країна. Ідеї маятники розкриваються в інших книгах, Більше інтересно, як по мені. Якщо в началі маятники це просто. Такі, ну... Інтересне, але з локальної точки зору, з точки зору, як це на одну людину керує, то далі в нього це більш інтересно, як то більш глобальне. З яким я читав книжку, коли я читав, у мене було з маятниками багато аналогій з інших книг по там, психології, по філософії, деякі речі які він писав маятникам, то вони де, що похоже є, в інших книжках, воно ну, інакше називається, воно має менше функцій, чи маятники. Вони мають чуть-чуть побільше функцій. Mm, як розумієте, книжка не особо научна, якби він научно, звісно, не буде доказувати маятник. В принципі, його ідея научна. якщо бати з научної точки зору, то ні немножко не доказуємо, бо ну, у нас що? Беремо опит, привіряємо опит, як ми можемо опити. Як ми можемо опити про поключення слайда цілового, це чим? Це за це, це ну, не перевіряємо. Людина досягнула це тисяча. Тисяча різних віще і почому це що склалося, ти іменно за танцефінга, а не іменно із за чогось іншого. Ми не можемо поставити опит два однакових людей на її одна має, танцефінг інша немає. І ця душа з до успіха дошла. Є лі кореляція. Скажіть, все до чи є кореляція? Я думаю, шукатися чуть плюс, бо при, при танцефінгу ти писняно маєш думати про свою ідею. Думаю, це є плюс, але він не особо значительний. Якщо научно, то не особо значительний. Ну да, думаю, є був такий експеримент. З майтники взагалі вони не фізичні об'єкти, це не, не етичні об'єкти, які вашу енергію. Начальник описує, як таких енерговампірів. У нього, до речі, реальні енерговампіри, це, просто, це люди, які хочуть з вас. Енергію висусити безсознательно лісу знательно. В принципі, це термін реальний він є і в психології, і не, в, не в всіх павло, школах психології. Ну да ладно. Ну, да, такий термін повні є. Це обично люди, які не знаю, обставити ви Йоті, вам какая-то бабка, давайте поговоримо, ви знаєте, поговорили, как-то усталі після соскування. Це такі люди, які е, утомляють е, вас. Ну или они, может, вас не утомлят, обязательно, это же вас утомляют, но... Они, может быть, веселыми, но вы все как-то в том, или с все без разговора с ним, хотя сам разговор может быть ободерой. В принципе, в сам... в принципе читайте саму книгу, у меня там несколько типов генетических вампиров, несколько, несколько психотипов, которые этим занимаются. Мені оце дізняється, як то як то психологи пояснюють, психологи це обично пояснюють по-інакшому, що я дона людина, яка має і збиток енергії, і яка любить діли, ділитися енергією людям, які не хватає. Там, наприклад, малим, наприклад, мама ділиться енергією, було б дитину якомусь на мулям, який не мав зовсім енергії. Ілі, я не знаю, якісь дідушка, бабушка мають много енергії, діляться теж. Uh, коли ми болеємо, ми та число вампірі. Ну це з психології а не з нього. Ну, пенсіоне одне іншому не потіварє, Він, Скорее всього, книжки психології касси читав діле про трансерфінг. А ну давайте шовошку про маєтники це доволі інтересна тема. Я вам і так вже пояснив в двох словах, як стати успішним багатим і що ви там хочете Хочу любу мічту. Ви маєте цільовий слайд. Там, там є що такий елемент, що маєте. А, на місці ще один елемент, його забув по минуту, он теж дуже важний, ви маєте якби, що этого заслужувати. У вас не мають бути комплекси, що це не ваш. У вас не мають бути комплексы, що це не ваш, у нього там, у нього там, наприклад, був забавний, дуже прикло, типу, є yeah. Бомж і він дивиться, як сім'я їсть. ну Він не зайде, йому ж не дозволено і к трапезі. Він це економію, типу, що більшість людей вони себе типу почувають похожим, що вони не можуть просто взяти і те, що вони хочуть, напишають не себе недостойними. достойними. У вас мала бути ось Намір, ваше намір, з ним танцевською робиться краще. Там є ще розділення на внутрішнє і зовнішнє намір. Внутрішнє намір — це те, що ви хочете. Внешнє намір — це те, що хочуть інші люди. Наприклад, якщо ви пишете книгу, яку ви хочете, це зовнішнє намір. Якщо ви пишете книжку, яка для всіх, яка на велику аудиторію, це більше ви на внутрішнє орієнтируєтеся. Внутрішнє вас далі буде більше Ну, більше как бы спрос, більше э, роботи внешні намерення. В принципі, в этом плані трудно спорити кучу. Хватає писателів, які зні, пишуть э, доволі бездатні книги, но на аудиторію ну, подосвіким це інтересно и довольно неплохо зроблять. В принципі, не тільки в книгах може багато. Де замітити, ця спеціально в нього доволі вірна. Легкі хотів про маятники, давайте ж про них. Вначалі в нього вони як просто питаються енергію і також як люди, як античка вампіра. Наприклад, я не знаю, футбольний матч, коли його дивитися, це тати енергію. Це ніякий маятник, не знаю там. Маятники можуть бути як. Полужительні такі неполужительні, здорові і нездорові. Ми там, якби будь-який маятник він негативний, але жити взагалі без маятників, це жити без общества. Або общество ну, состоїть з маятників по ідеям автора книги. Тому що, якби ви хіба що тільки в лісу будете без маятників. Так що... Ідея не в тому, щоб взагалі не мати маятників, а в тому, щоб знайти, які вам підходять, які на вашу цель. Роботують. Якщо вони не працюють на вашу цель, то ні, вам і не потрібно. Тому що будь-який маятник забирає енергію, будь-який маятник хоче сузнательний, але він керує Безсузнательно він питається, щоб ви з нього не зіскочили мен пояснюється в книзі, не знаю, навіть, я не знаю, наверное, явно собаться одмно, тут дуже сложно, сложно думаю, книжку по езотериці, но мені отболе мені логічно, як нікаком це поясню в цих книгах по 7-8 годин, мені це звучить боля. Ну, і наверное, мінус то його тож у нього є книжка після поїздки на ша, одна про їду, один Саме по лучші поради, я б рада встановитися на танцерт, я більше в нього нічого не читати. В принципі, якщо усилити тільки 7 його книжок по танців, на цьому в принципі, можна вступити далі. Інтересно немає. Прийду, якби ідея в тому, що для танцерфінга нужна енергія, тож потрібно правильно питатися. Но... Ну, стиль його питання я б не назвав би правильним. Це вже таке. Правильний стиль питання це, є... у нас є, щас би сповнити, у нас є ніяке, ну, розділення на три дихотомії, у нас, на вуглеводи, на... А Я вже забула. Ладно, звісно, розділення на три речі і баланс між їдою влодим, обвисним, вгловодими, жирами, і чимось там третім. Вуглеводи жири і щось там треті, Баланс... Обычно между цим пу при... при... ми ще рівняємо на масу і... ну, загуглить баланс і це буде сама ліпша дієта, бо не їсти там м'ясо, як він храновостим взагалі ніколи не согласен, це все херня, ну тому що він ігнорує науку нука нам говорить, що, наука нам говорить, що люди всеядні. Якби все сказано, якби от, корова, вона не всі, яда, вона трав'ядна, вона з'їсть яблучко, жрізок ні пойдет. Ми зімо яблочко, жрізо, ні пойдет, тому що у нас шумок маленький, он компактний. Кровь огромний, воно може е зніс легко з такі трави нужні речовини. Йому щось подібне пишуть, що типу, ну, нужні речовини, це дохріна стоїть. Як би, ну, Я вам відчую, якраз маєте купити. Хорош, в последню книжку пройду, я б не радив. Ну, першу книжку я б радив, якщо вам інтересна така тема. Якщо мітасна така тема про те, як у мислі, то це, навіть, одна з найкращих, якщо найлучших по цій темі. Все тут дуже детально розписано і ради би зацінити, якщо взагалі цікаво таке. Там раду б зацінити. Ну, це ще про маятники мені не доїдає про них. Там є способи, які блорчить не нужні, які вам не потрібні. Наприклад, я не знаю, з вами хтось спора. Люди вони теж підійсують маятники ходяться по зеленому. Наприклад, ви можете просто неадекватну реакцію, засміятися, дураком і що якось. Це буде пошенням, просто якась неадекватна реакція, неадекватна якась реакція. Це один з непоганих способів. Неадекватна реакція один з непоганих способів. У нього там ще багато я злив першу книжку начитати. Самі перші головні ідеї, я сам щоб почитати, почитайте, бо далі він це более якби уточняє. Особень перший багато способів як можна майти ігнорити. Це... Він дочі рад не смотреть ні новостей негативних, ні прочі, ну тому що негатив как бы... Смотрите, в танцертинге є... Він же в нас є квантовий фізик по образуванню там щось таке говорить. В квантовій фізиці є теорія мультивселенних, і в танцерті він її перевів як різні лінії жизни, і різні лінії жизни, і якби негативні новості, негатив, там, наприклад, що якийсь зрив туристів, то ви наставитесь на цю частоту. Uh, і ви починаєте брації по цій частоті, і ви наближаєтесь ближче к, к тим лініям життя, де ви можете попасти, злив, може з вами статися. Якісь проблеми можуть з вами статися. Тому негативне, як би, це плохо. Ну, так же як танцерфінг, ви наставитесь ну, на оборотну хорошу ідеальну ідею М4, а там на погане. Венцип, церкві це не знаю, якщо в нас є матеріалізм, тонцертфінг це максимально ідеалістична філософія. Підіаліз і під матеріалізмом я маю в виду, що система, яка що шуміральне, все реальне. А... А під другим я маю в душу максимально фізичний мір вторічний, максимально піврічно фенсерингу, що у вас в голові, це максимально на все реагує. Навіть якщо якісь ситуації, типу цунамі масу збиває, наприклад, то це просто ну, ви не один соціумі, інші люди теж. Вони, якщо масу настоялися на тим, волну, ви не от от і тут. Mm. От якби тим все. <світаю> довольно інтересний підхід. Не, не скажу, що це оригінальний подход, подібні, здається, книги так о, є. Ну, іменно те, як в нього, це доволі інтересно. У нього багато ідей, які вже десь є, тільки по понакшому названі. Наприклад, комплекси в нього непогано є яких можна міняти. Як у нього це називається. По-моєму. типу, Там ціловий слайд, там, по-моєму, просто слайд, і як то по-другому, як в Там є, як можна зі своїми хорошим, як можна проти. Комплекси, якісь хороші качества в собі Наоборот, улучшити, влучити, якби картину, як ви бачите себе. Тоже довольно непогано, як він розказує, дуже непогана техніка, можна її взяти. Я не пам'ятаю, перші чи Воля поїздних вже було. Може, в мене мешку кашу. Коли я так багато послухав. А, що ще маєте, я не все сказав. Мені каже, доволі примічательна тим, що по суті люба організація це маєтник, маєтники маятники вас устроїти організацію, щоб ви були похожими на всіх інших. Це в нього потім дав інших далеких книгах. В нього не тільки з вас енергію, але ну, і вас. Это там, я не знаю, армію, що як обичний солдат, не знаю там, офіс як обичный офіс, ну, тому що люба структура судется, конечно же, маятник большое скупчення людей, большое скупчення людей судок маятник, маятник, правила маятника, что работает всім, по залу. ну, Дольно не так що, в принципі, я не пам'ятаю, є ли в нього. Може я ще просто... Може я читав, но забув. Я давніше читав деякі книжки, а деякі недавно прочитав. Може в нього є, -то, як можна боротися із цим, наприклад, в колективі. У нього є дочі порада, що якщо впали кудись, де вам просто треба пороботи, це як типу здати себе в оренду. Просто діти себе в оренду, робити роботу, яку вам треба зробити, а потім ці гроші займаєтеся чимось творчим. Так, ну основні ідеї вроді я, я сказав. Кажется, будто до хина сказал, кажется, будто ничего не сказала потенциальну, насколько много... очень, очень много очень-очень много. Як бы заткнула немножко вашу идею дальше, он немножко затевання, то ж була проблема, что вас тепіння може не хватило. Ну і стоїть брати в душу чим далі ви на лінійній житті, хто вас ідея, тим більше довго треба чекати, тим вдалі стоїть щось делати, щоб приближало. Якщо тільки концерт, танц... то ну, це допоможе на якихось легких задачах, но на якось очень далеких да, якось к ним ще приближатися самому. Mm, как так mm, ладно я в мою основному основні идею сказала Саму книжку особо не знаю mm, такого прижимання научну в ней мало той самой научності mm, но. Ну, в целом она мне не показалась очень плохой. Май показалось довольно терсну. Я бы просто Ради б к ней не ставити серйозно людям, які очень научним зрінням не поможет іменно може бути інтересна тільки как а, такі просто почитати поінтересуватися. А от людям, які не знаю, мають хтось фантазію, усичливі то може пробувати, може у вас щось вийде. Тільки надо гарно формулювати ціль. Ну, ладно, надо надо книжку почитати, бо мені каже, послухали, но аудіо нає кілька разів, я аудіо книгу з я на, навіть покажу вам, я вам даже покажу. Зразу несколько книг є. Почитайте хоча б першу. А далі, якщо подобається, можна далі. Бачите, аудіокниг люк не вистачає. Подивіться, якщо, якщо ви заінтересувалися, то обязательно Подивіться, ну, то що я нагодив цього дуже близько не досить, тому що ну, є 20 хвилин, де, от бачите, які тут часові ролики, де він все це розмусолює, любі проблеми, які вас У може... нього ще відповіді на письма більш поздніх книг, там, третіх, четвертих, шеста книга майже вся з її отвітів на вопроси, якщо Ніч не буде, бо там знову отвіти на вопроси. Оця книжка сама плохая 9 годин з лом я я як... я як людина, яка нешко розбирається, іноді заінтересувалася дієтологією і в цілому як гарно питатися буде прожити довше. Ні, не те, не щоб нету зовсім хороших порад, але більшість хрень. Ось тут тільки які книжки я раджу. Ету от, -от, от Відгіння тех, технология, технологія системи план, плана версія. Ну хоч цем дескубіком, я не раджу. А от, от першу часть раджу зацінити, якщо вам таке інтересно. Міц, самі, може, ще інтересно було б. Мир по нему довольно интересный, мир по нему, как вы хотите, такие будет. У него довольно интересный взгляд. То есть, смотрите, в детстве, мы ничего особо... Он он неверный, как по мне, как по мне, как по мне, как по в он мне, как мне, мне, кажется, но до хрена в чем не правый. О, як всегда любимо що читаєш, треба фільтрувати І, ну, по порядку, по порядку. з народження, Вон, що говорить нам автор книги у болі позних книжках, що мір ізначально ми ставимося просто нього так, як он єсть. Ми к ньому особи претензії не видвигаємо. Це правда, ми не видвигаємо йому претензії, все вірно. Но і тому він хороший. А со временем ми починаємо все більше і більше претензій продвигати. Ми все більше і більше uh, визываємо претензії, і как бы это делає мир хуже, потому что мы к нему ще більше претензій, тим труднее миру реалізувати, так як мир їх. Не реалізовує, я починаємо думати, що міф поганий. І, і він, а так як міг це задколо потенціатру, він, він як скажеш, як пожелаєш, плохой Окей, я буду плохой, Хороший? буду хороший. Тож... Він до кіна, що більше песиміст, більше все буде у вас плохо, просто тому, що песиміст. Що оптиміст у вас буде просто хорошо, просто тому, що оптиміст. Якби мисли привічні, мір вторичний, це не знаю абсолютно потрежність Марксу, якщо не знаю, це питати філософію, де в нас битіє помістю це внешній мир, а навіть то що в голові приділяється по Марксу э, стосункам риночним. Э, Сущност людей не за ним на в ринку. А тут, наоборот, восьмир це у суті під вас підстраюється, як ви пожелаєте. М -м -м, довольно інтересно. Я не назвав, що в цьому невірного. Ну, неверно то, що у дітей буває довольно хренове прошло, довольно хренове якесь то тяжоле. Uh, навіть не на це сказав, що це все, і за і, а, що це цей за, це за обстоятельств. У нього ж є, що ми під катастрофі з інших людей, якщо, навіть, тут також птався контрагументувати. Ну ладно, я на це б би, що буває, що у людини. Все є, все здорово, але вона доволі недовольна, може бути песимістична по характеру. Мозок, якби, якщо бути біологією, мозок не в кожного одинакового кількість гормонів щастя, людина може бути нещаслива, тому же єці просто із за того, що неї мозок так устроєний і слишком мало які На щастя.

Нету корреляции камало, будто как бы танцанг прям очень сильно работал. Ладно, что Ум... Наверное, ещ? Короче, Ум... потенциальку полюбить мир. Мир это хорошее место. Поставьте цель, кого хотите, что хотите достичь. А, uh, Ну і цілими днями, ну не цілими днями, а хоча б по 20 хвилин, пів години, в голові крутите цей слайд вашої мрії. І якщо мрія далеко, то робіть ще щось в реальності, спробуйте якось дійти, інакше ви пройдете дуже далеко, якщо дуже далеко від той лінії, линии дециралізуєте, то, де, тогда що то в реальності, що робити, так що воно ну, не дуже далеко, к примеру, я не знаю, хотіть, не знаю, поки ви граєте на гітарі і хотіть э, заодно бути майстером гри на гітарі, це недалеко і так вже грає тут, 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 паний прим'єр, бо ви тут вже займаєтесь, я не знаю, що ви. хотите что-то очень, не знаю, легкого, пусто выздоровит, там, не знаю, у меня тоже плохой пример, без... Хороший пример подвести трудно, потому что самой не зима примера, да, обязательно вот. что-то делать, если цель очень близко. Ладно, ну я уже... Вже майже... больше чем полчаса капец um, ладно щ... пытаюсь все ещ ще. Хоча, хотя наверное ми побольше час вже поговорили я вже не знаю. что еще потом поговорили понадобится еще сказать я не знаю майт неким може чумра так шо никаких більше людей нема так і остаються прилежності. Якщо більше немає людей, які поклонні мають наказання, наприклад, я не знаю, якісь релігії, від яких нічого не осталося. Не знаю, фільми декострі, які завжди ніхто не смотри. Ліба, що багато хто дивиться, здає, має такі забирає енергію у людей. Тому він, навіть деструктивний, що как бы, основним і він основ. Знаю, його безсознательна ідея це получити мого більше енергії. Я забув про принцип. Э... Є ще принцип. Э... Як він називається? Що? Равновісних сил. Типу, типу, місце сили, вони птаються, якби... От є важливість на порядку, є важливість потенцефінгу, що вам щось дуже важно зробити. Те, що важно зробити, зробити трудно, не знаю, там пройтися по колоді легко, ну якщо вона між двома двома, двома, двома ви впадете нахер, якщо щось не так зробите то і за важкості, вам це стає трудно. Ну і в танцеферів є много. Багато... Там велика часть книги тому як збласувати важність, бо це теж доволі важно є, щоб було легше по житті. В принципі, без важності маєте слайд то ключу, так що слайд Ізлишня важность, ви маєте просто, його, як будто ви вже достигли цього. Якби, він так работає, що ви маєте думати, що вже ну, не себе, що вже достигли цілі і не подавати навіть цьому особам І... і ну, легше почтом. Смислівна Сили ки все не, це лучше в книзі почитати про сила, які все там В навішивають. Вісім які все там навішивають, ну смотрите. Наприклад, якщо ви читаєте чи много книг, вы можете стати слишком умним, допустимо. Навісні сили ви забоїєте все. ви, це зробите. Не не та так не проявляється. Будь-який потенціал, якби мір, він питається. Він тут бере закон, зі природи закон, що мір йде по найменшому спротивню, менше всю енергію втратила. Це, в принципі, правильно, действительно, ну це такой закон. Ну він з нього виводить, якби з болі научного закону, вже е, не настолько научний, вже особа. Почому закон, що мір э, ну, научний, тому що мір да найменшим спотвільненням, це тому, що ми епірично можемо це перевірити. Планати такої форми, тому що це оптимальна форма для енергії. Э, э... Ну, много де, може много такої форми, тому що формы, це оптимально. Ми, ми научно ем на життєвому опиті постійно сталкуємося з цим законом. Вот законом, який він приводит, равновешних сил це вже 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 тому не, не привітам. Ми, ми не можемо точно це установити установить научно. Ну ідею, не знаю, я не щось повторю, Щоб якийсь приклад, щоб точно поняла. Ідею, думаю, сил. от, наприклад, в ви... наприклад, в свыхтем, там я не знаю, Стати тим... Тему... сообщения, ну, не важливо, стати, не знаю, там... Депутат, там, наприклад, депутатом дуже якогось високого звання, Ну, не внешні сили теж це пофіксити, у вас не вийде, бо було слишком е високо, слишком високий потенціал. Якби мір, так як він питається, енергію стандартну, то слишком високий потенціал він гасить. І от, там, наприклад, приклад, що якщо стоїти над обривом, то е одновременно потенціал, що може впасти, і тому вам так трудно стояти. Хоча, хоча при желанні це, може, хоча при можна писати то проще все але він об'яснив більш сложно, бо під свою модель. Ну і так, да, бути оптимістом в нього. Довго, ну, Навіть якщо, навіть якщо песиміст, нього, в нього є е, способи для песимістів, тож тепер, читати. Ну в основному там все ж бажано бути потенціатим оптимістом. бачити все более хороших, хороших е цвіті. Ну, тому що концертингу немає об'єктивної реальності, мір такий вы скажете, ну-ка, скажем, мир физически мир согласится, ну, Ригия, скажем, мисс такой, мисс согласится, мир, мир... потенциать соглашается с тем, имчем. Скажем, что он есть долгий ведерок, и бус смотрит. Что еще? Да я слишком захупаю в Всем цем. Наприклад, у є... нього ідея про зміну поколінь. Наприклад, чому він доказує, що ідея, типу, невірна, кожен слідчий що хуже, ну якби це було правдою, то мій врешті аж би сам уничтожився. унічтожився реально з кожним поколінням, міста став би хуже. Ну, так як ми з воростом все більш-більш -боле вбагливими, нам все более, более что-то не нравится, и из-за этого нам кажется, что жизнь анимется и хуже. Хотя это стоит хуже только для отдельных индивидов, но видите. Діти... В ньому дождаться знову бачать чистим, нормальним, хорошим. Люди, які не, не пісимісти, не під негативними маятниками, дивляться нативні новості, не в негативі, які, наоборот, в комусь позитиві. Йому взагалі по-хорошому. Чого не бракує, бракує книзи. От по хорошому бистою зробити такий список літератури, мені здається, в центінгу, якоїсь оптимістичної літератури, типу якихось веселих фільмів, я не знаю, зробити список хороших комедій хороших, я не знаю, книг. І в цілому, як я не знаю, насті піднімати і як боля. Позитивно почати дивитися на мір. Учати, що у нього на цьому все базується, було б не зайвим. Цим зайнятися і додати, якби це, мені здається, це було б не зайвим. Ну ні, цього нема. порад, але... Но... Навіть він це не робить, тому що, крім того, що йому цендуку не спало. крім цього ще, мабуть, тому що я вважаю, що людина має сама прийти потрохи, на тому що нам дивиться, на все более позитивно. От, я не знаю, прийшли пару юношей на твіст, побачив, що це якісь малолітні кульга, а на інші просто ну, молоді хлопці. І в цьому не бачу к суб'єктивності. А Як ви помні суб'єктивність, то що впливає на реальність, то якби і буде що одного, що живе в нормальному обществі, а інше, що живе в обществі бандитів, і по тому, що не в одному і в тому же живуть. Hmm. Но ну, мені за це будет мысль, тож я так дуже багато наговорив про концерт функціональності. Навірно, что-то книжка заслужує стільки всього, скільки я наговорив. Автор не фізик, о, Питаємо, про то, что я не говорю, що я не особо... Немножко він начитався психологи, хоча не саме самоучної, но, но, но некоторые там тоже є. І немножко он своей философії не знаю, і так в принципі можна філософії философії тому що філософія має моя очень очень большое определение, ну в общем можна любо розмішлення назвати філософію настолько оно широким, то ж в э, широкому смыслі, в принципе, да. Може сказать, то, что його философия плюс психологія, його філософія зв'язана з квантову физику. От тут до нього ідея по. По різним лініям жизни, що кожен людина різній лінії жизни вона настаю на різній різні, лінії жизни, як на різній реальності що є в квантовій фізиці. Um, шуч, шуч. -то так, um, шо, -то сказати, як то так. Я ще ж хотів сказати, как-то зглой вилетіло буквально щойно. Um, Тут... Не знаю, пытаюсь навіть ну, слишком питаюся. Я пытаюся би нічого не забути. В результаті є дуже довгий ролик. Тому що просто питаюся нічого не забутимуть в цьому є. У нього прикольний речі був приклад, що, типу, мір має бути вашим другом. І ви з міром за подарком їдете, якби на ваш цього слайд Це є подарок для вашого міра. Ви там можете просто, якщо у вас, не знаю, якщо песиміст, можете просто побажати типу міру, щоб мір виконав ваш заказ. Він там вечно показує, які можуть бути мінуси, чому це не працює, наприклад. Чи, наприклад, не на працює б людина, так як заказ, він медленний, і мір, якби, би, дзеркало, воно медленно показує то, що на нього спроєцирували ваш слайд, це то що хочете, то чого хочете від життя, в такий момент. И так как оно медленно, вы, может, это типа, что то не уверен, что оно работает. И как бы реальность показывает то, что вы думаете, а я вам покажу, ну вы не ты, не уверен, и я я деказ, что... не уверен, если покажу его свой что мне не получилось. А, ну я в сказав, що основна ідея, типу, шумітка ну, повтає ваші мислі. Ви хотіте бути багатим, ви, і будете заркові показує, що ви хотіте бути ви не станете. Я не знаю, Хотіте машину, ви просто хотіте машину. Хотіте бути здоровим? ви просто хотіте бути здоровим, ви не здоровий. Потенціатинг ви іменно маєте. Іменно маєте будьте вірні, що у вас буде, що у вас має бути на швих тіть, а що в мене буде таке, то, таке то. І представляєте це 20 минути в день в своїх фантазіях і. Це, це, я, це я так в фантазіях, Він це так називає про крутку слайда. Крутка слайда речі, не може бути просто монотонно, ну, ну, скучно, ви маєте, наприклад, хочете садку садити. Що іменно, як ви іменно будете садити, що іменно будете робити, коли ваша цель досягнута? Що іменно будете там займатися? Оце ви маєте прикручувати. Це має бути для вас боля життєвим. Так як це для вас ідея має на час стати ідею ви далі, то чим займаєтесь, має бути якось теж в контексті вашу ідею, маєте до неї її вспоминати і. Це все вас наблизить. Це вас наблизить, там, не знаю, з 5 літ до 2 літ, наприклад, наблизить, Якщо будете не просто підключувати, а підключувати зі. Іменно які іменно особисті, як якось потатися в реальності ще ускорити. І при цьому не волнуватися і не збиватися. В принципі, доволі сложні требування, і мало хто у силах танцерфінг, загальних людей. Навіть якщо Тансерфінг существує зараз без жодного росла, допустимо, чисто туретичне, то не кожна людина, тому що люди більш Вони не вірині ні в чому, а Тансерфінг якраз. Прос якби його тому чому джиж, це, це то що маєте бути будь уверены, що у вас вийде. Інакше, якщо ви не уверені, він уверен, от зараз просто покаже, що не уверена. Не вже здається, я повторяюся ну, майже годину по цю книжку говоримо. по старі книжок. Ні. Якщо брати книжки які мені сподобалась, перша часть сподобалась, третя частина хороша. У третя часть хороша, може стрямати чало. Там про конфлікт, як, наприклад, маятні конфлікти продовжує. По ідеї, після посварилися, ви маєте стопнутися. але маєтнику це невигідно. Він якби продовжує, питається продовжити конфлікт. Hmm, довольно інтересно. Наприклад, як він може создати конфлікт, що йдете, і, наприклад, хтось йде, і, ви, і він. Як, так як ходьба — б це несузнательна річ, наприклад, ви хочете його прийти, а він йде в на ту сторону, де ви хочете прийти. Якби маятник контролює, то, як та людина йде, бо то, що йти це несузнательно, а несузнательно, якась маєтник, він на, на сознательно не може. Як реагувати, а безсознательно може. Ну і про сварки доволі інтересно. Ні, от про сварки, от в началі третьої книги я б раду послухати перші два часи, яка це доволі інтересно. П'ята частина. яблука падають на небеса, доволі, доволі прикольна. Не знаю, мені, мені, коли я перший раз читала. очень зайшла, напевно, моя любима була, коли я перший раз все прослушав. Тож... Я тут щось себе теж рада, вторую час я плохо повню, Неуверен, радив, не що щоб рада, вона не плоха, я розсужна, чи я тут ще не по порядку, на, в принципі, боля менш нормально, вона довга, аж 8 годин, не знаю, ну приматывайте на большой скорості пробудь вас заинтересован. Стоит uh, ли шестую ю часть? Шестая часть це вже нет, функція поступора, де він там просто на... В принципі, 5-6. Вроді як всі п'ять в основному для мене, принаймні. Шостая, це вже я вважаю більше, як просто порада на письма читати, Там, щось не виходить, він намагається пояснити, чому не виходить, як це можна справити. Як це можна справити цю вообще не раджу пройду, це, взагалі, шкідлива інформація по більшій часті. Uh, по моему мнению, хотя я давно читал, может она не такая плохая не запомнилась, но я не рада. Якщо не можете в книги є його відео 10 12 минутні не би не радив. Ні, можна почати, але потім все одно слухайте аудіо в повну версію, бо ви хна не поймете, ви все -то забудете. Це, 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 це так не робиться. Нужна, щоб вас цельна система, бо там це, це цельна система і. Якщо вас не буде зубіці системи, то у вас і не буде. Якщо буде постудитися ці 10-тимінутні ролики, а цього 10 минут, бачите, то 12 минут. У вас не буде системи. Читати. Без систем. системи воно не буде нужним образом робота. То, що він там споминав, що потрібно підбирати людей, які наоборот вам, допомагають кцелям це, очевидно. Це в тих рік на книгах написано. У контексті це тільки то, що шкода реальності. Начам. Цю сказку сюжет не расскажу, хоча я її розказу, але я її закінчу. Типу смотрите, вы своим миром їдете на поїздку, ви делали заказ на сайт ви їдете на поїздку і... Как бы вам заказал, но він не сразу вы кажете, типу, а мы точно туда едем? Мір вам, да, да, точно, голубчик, а, ну що там долго, ну, ну, я хотел, голубчик, тебе шоу с подарочек какой-то постав, он нет, это, это не может быть мы куда-то не туда едем, мне мне не нравится. Мисс такой, мы не туда едем, ну как пожелаешь, лупчик, и все, они не туда едут. У него у него прикольный выход до какие вот а як його ідеї у мозги, як вони на практиці можуть бути, і все, как бы, все, все, все профукано, бо ви транслюєте вже, що ви не туди кудись з'їхали, уже нічого не получите. Прикольно він це показує. Очень навіть... Ладно, після книжки є ще дохіна контенту. Всім велком, хто не боїться чого то по езотерики послушати. Я всі книжки послухав десь год назад. Першу книгу я читав десь Два-три роки назад, три роки назад першу книгу, потім забіг, у минулому році я хотів вроде як прочитати, прочитав всі зразу, аж це, а все взагалі що у него було, в нього було 19-му, десь в середині 19-го за, за полгода, півгодую, що деякі моменти прочиту, вау, я, я прочитав. Я хотя прочитав, але я деякі моменти прискакував. Такі, наприклад, часті там про сварки, як маятник влаштовують довольно інтересно, бо вони від сварки, як енергію поручають, Ви оба люди постовтомлються. Що дочі, прикольно в нього зі матниками концепт, що там зв'язда, звізні ж обичному в системі, і, якби маятник допомагає. І якби вся енергія, там на мільйону, ми, ми беремо якусь дуже звісну співака, наприклад, вся ця енергія уходить куди? У маятник, наче би як він говорить, що автор, що ця людина б злетіла б, вона, б, навіть кількість енергії. Ну, довольно ну, забавно. Ні, ну прикольні аналогії, ну, приводимо. Хоч книжка непогана, але на... якщо хочете просто щось необычне почитати, пробувати щось необычне узнати. Якщо хочете змінити свою жизнь, то я, я взагалі не знаю, які книжки вам радити. Я ніякі книжки я не читаю із тим, щоб не змінили мою життя, ні філософію, ні психологію. Оні, звісно, яким-то образом влияють, тим, що я розбираюся, в тому що не розбирався. Ну, у мене немає таких цілей, то я не знаю. А... Я міг би сказати, що вона може поміняти на вашу жизнь, ви маєте терпіння і можете слайдук тут, і можете правильно вибирати цель. Що ви робити нужну цель? Якби в книзі теж підцягують, а ще много дверей, маєте. Якби Общество нав'язує багато чого, маєте багато чого нав'язують, маєте не ложну цель, а свою собственну. У то из книг пояснюється як не те своє собственно призначення. це не єдина книга, Я а да, я братив лучше своє призначення, браду б радив їх. Поки було... Наприклад, в одній книзі було про написати, то, що ви вважаєте важливим, і то, що вважаєте, і то, що робить вас щасливим. Якби то, що робив вас щасливим, це скорее целі. Це не станція, це з іншої книжки, я правда інтуїції, я така книжка, а я за слухаю. Е мені сподобалося цей приклад, тому можна. Правда, не знаю, мені, навіть не підходить. Я не зможу сформулювати це, я зможу сформулювати тільки те, що робимо не щасливом. Тому що люба це, яка в мене є, я в ній ніякий не уверен. Наприклад, я хотів стати режисером. мені каже, це очень сложно. Я не... я... А раз, мені каже, це сложно, тому що не так сильно і хотів. Я хотів би стати. Не знаю, я міг би скласти книжку написати, бо з того, чим я б хотів би зайнятися, то ж мені не підходить, я не можу вибрати як... Та порада зі поради інтуїції, яка та не підходить, бо я не можу вибрати. Не можу бути, що не робиш слівим, но... і що я вважаю важним. Є речі, які я вважаю важними, але но... я ними не займаюся, що, сознательно показую, що вони не такі важні. Но якщо брати не знаю, время, на що ти тратиш ставте як цьому, що це важне, то, блін, тут у мене входу важне це сидіння і дивлення у розборів рема коміксів. Бо я на це більше все время трачу. Блін, як ми прикольно їдемо. Ладно, ну не, не все, ми і так очень не можемо. Думаю, всі вже все зрозуміли. Всім пока. Я не хочу години доводити. Ми майже до години довели більше уроку. Ладно, всім пока. Всім пока. Надію, це не було слишком нудно. Воно після научної книжки оно все максимально научно, тому що, якщо кратка історія червня, що кратка історія будуть, що це научні книжки. Максимально. мне кажется, Ну, на не максимально научниц, конечно, на Стивен Хокинг, краткая история времени, просто, история времени, или не знаю, там ристический ген, или я не знаю, думаю, медленно, рішай быстро. Це все более научне книжки, чем. Чим сапинська така історія чоловічества. Ну, зайця така історія человечества теж достаточно учна, тому що я подумав різнобразити ролик про ізутаку. Тим болімози на Ютубі особа немає хороших ліцензій на цю книжку. Ну от у мене ліцензія особа. не знаю, особа цю книжку не хвалила, так як... 어, не знаю, вернее, люди, які хвалять, типа, що на житті поміняла ну, такі, за ким це зроботило. Ну, да. В принципі, це доказати, що не роботи не робота неможливо. Ефект плацебо на кучу ефектів можна звалити. Мені слишком хуточний, щоб його можна було взагалі доказати акторіум. Так що я не прихвалив тому що доволі скептично ставлюся і я при цьому особи не унизив, як повний бред, як і сказав книжка довольно інтересна ній є доволі інтересні ідеї серед них є ідеї які дійсно є психології не тільки психології наприклад способи гашення мають на кову взяти з психології якісь нубичні дії, я такі дійсно є есть... І деякі ще терміни І з Избор мене точних наук, так що танцетфінг це не повністю как бы не помністю бред, тож даже якщо помністю научний чувак вам все нужно только емпирически, ми, в принципі, снова могли б почитати що Просто то наскільки Но ідеї нові, мені трудно сказати. Мені більше здається, що скорее зе мау пам'ятник може закінчуємо. Мені більше здається, що авто скорее ідеї які і так известні доволі мало кому я звернув в необичний в спосіб, і цьому він їх максимально розжував для максимально більшого кількості аудиторії. Він взяв і деякі не особливо оригінальними, але при цьому їх умудрився максимально розжувати З допомогою по хороших прикладів, приміри, щоб це стало. для более большого количества людей. Ну, как-то так. Я на этом закончу. Бывает, до новых встреч.